Жителька міста Хуст пані Любов з початку введення карантину дотримувалася усіх правил, аби уберегтися від коронавірусної інфекції. Зараз, каже, сидіти вдома просто нема сил, тож дуже радіє, що почали діяти певні пом'якшення. Зараз уж людям всім надоїло, і люди виходять, напевно, вже і без масок. Так наводили якось панічно на людей, ну, дійсно якось всі боялися, всі берегли себе. Я, наприклад, теж за цілий місяць я не була в городі. Спочатку я не виходила. Це як перший раз я вийшла. Такої ж думки притримується і пані Оксана. Жінка каже, берегти себе та своїх близьких обов'язково потрібно. Однак 2 місяці сидіння вдома без роботи та фінансів здоров'я також нікому не додасть. Ну що можна сказати, карантин є карантином, люди можуть одіти маску, а от людям потрібна робота в першу чергу. І я рахую, що не дивлячись на карантин, треба відкрити робочі місця. А от пані Марія каже, взагалі зневірилася в будь-якій інформації про коронавірус і додає, у продовженні карантинних обмежень взагалі не бачить сенсу. У мене не є жодної людини, котра хвора коронавірусу. Жодної в мене немає людини. Чого не пишуть, скільки вмерло від інсульта, скільки вмерло від рака, чого лише тільки коронавірус? Розбилися на машині, умерли від коронавірусу. Що це таке? Міський голова Хуста розповідає, карантин сильно вплинув не тільки на психологічний стан жителів Хуста, а й на фінансову складову. Сподівається, пом'якшення, введені Кабінетом міністрів України, допоможуть трохи врегулювати ситуацію. На сьогоднішній день, слава Богу, ситуація розрядилася в зв'язку з тим, що є вже і постанова Кабміну, є замміністра дозвіл на проведення торгівлі на ринках. У нас у місті є, так би мовити, 3 ринки. 2 ринки у нас на сьогоднішній день працюють. Проведена була зустріч, нарада із керівниками цих ринків, де було досягнуто домовленість, і керівники розуміють всю відповідальність міського голови і їх як керівників, що повинно бути 3 метри відстань один від одного, повинні бути маски дезінфікуючі, обробляти не більше 10 чоловік, запускати, дотримуватися суворого режиму, щоб не нести потім адміністративну відповідальність за ці всі речі. Попри все, пан Володимир закликає всіх жителів і надалі дотримуватися правил безпеки, аби не допустити спалах хвороби в Хусті. Не виходити на вулицю без маски та рукавичок, користуватися дезінфектором та без нагальної потреби не відвідувати місця масового скупчення людей.